Все, тогда четырех сюда, да? Четырех оперативников. Українці, українки, на Харківщині тривають слідчі дії в районах, які були звільнені від російської окупації. Фіксуються усі злочини рашистів, збираються докази їх винуватості. Знайдені катівні, які знущалися над мирними мешканцями окупованих міст і селищ, приміщення, в яких тримали людей, навіть іноземців. Зокрема, сімох громадян Республіки Шрі-Ланка, студентів Куп'янського медичного коледжу. Ще у березні їх захопили російські солдати і згодом утримували цих людей у підвалі. Лише тепер, після звільнення Харківщини, ці люди були врятовані. Їм надається належна медична допомога. Продовжується ексгумація тіл на місці масового поховання біля Ізюму. Станом на цей час встановлено більше 440 могил. Про кількість похованих там людей ще зарано говорити, слідчі дії тривають. Вже є чіткі докази катувань, знущання з людей. Більше того, є свідчення, що російські солдати, чиї позиції були неподалік цього місця, стріляли по похованих просто для розваги. Світ повинен на все це відреагувати. Росія повторила в Ізюмі те, що зробила в Бучі. І ми зараз тільки почали дізнаватися повну правду про те, що відбувалося у цей час на Харківщині.